На подвір'я волонтерами Колиполі води в селі Красилівської громади заїхала чергова вантажівка з гуманітарною допомогою зі Львова. Господар та постояльці вивантажують зібране львівськими волонтерами. Водій Мирон каже, це продукти довгострокового зберігання, побутова хімія, памперси, ковдри, одяг. Якщо потрібна допомога, наприклад, біженцям, які тут приїхали, то даємо їм такі пакунки, ну, де, в принципі, включно все від медицини до харчів. Перев'язувальне таке там перекись по медицині, це їде Миколаївська сторона, харківський напрямок. Та так само співпрацюємо з Дніпропетровським. Ну, в принципі, співпрацюємо з усіма. Нам важливо, щоб то попадало туди, куди треба. За словами Миколи, вантажі везуть волонтери релігійних громад – православної, католицької, протестантської. Ця ситуація зараз нас об'єднує. Не можу сказати, що це безпечно, а це не є безпечно. Але ми намагаємося йти колонами. Їхали в Чернігів, і, виходить, над нашими машинами завис дрон. Ну, якби то військові дали команди вибігти з машин і залягти в лісах. Дружина Миколи Ольга місяць тому народила другого сина. Жінка каже, підтримує чоловіка в його намаганнях допомагати людям у біді, але хвилюється за Миколу, коли той в дорозі. А в дорозі він, з її слів, через день, а то й щодня. Я підтримую свого чоловіка в цих всіх його справах, насправді. І я дуже тішуся, що Бог подарував мені саме такого чоловіка. Я рада, що ми можемо чимось послужити іншим людям. За її словами, зараз у будинку мешкають 11 людей, з них троє дітей, четверо жінок, четверо чоловіків та кішка Каї. Її господиня Оксана Остапенко розповідає, своє місто залишали під обстрілами, але залишити домашню кішку не могла. Це вона вас попала, бідненька, в катастрофу, да? Воєнні дії на неї, синячок був, розрізик під глазиком. За її словами, у неї з чоловіком залишилися в окупованому Херсоні родичі, а також квартира і дача. Ми лишилися без нічого, виїхали і лишилися, не знаємо, як нам туди повернутися. Переживаємо за тих людей, що там лишились, родичі лишилися, не можуть виїхати, голодують, немає в них грошей, щоб щось купити. Гуманітарку російську відмовляються брати поки що. Яйця 75, цукор по 100 гривень. Невістка моя взяла ці яйця, подивилася, а там Чувашія написано, штамп з Чувашії. Банкомати не працюють. У Херсон, каже, їжу не можуть передавати. Окупанти не пропускають українських вантажів. А в Миколаївську область, розповідає, інколи вдається. Там немає магазинів, Миколаїв не можуть поїхати, тому що постійно бомбіжки. Люди дуже вдячні, це дуже багато інвалідів там, що не можуть, наші родичі не можуть їх вивезти, тому що батьки старі. Син Оксани Максим останні роки мешкав у Києві. Хлопець розповідає, які події змусили його покинути столицю. Коли прилетіли на телевишку, страшно було. Ми якраз проїхали і зразу вдарило. Там сім'я згоріла. Батько, мати і дитина, як за ручки тримали. Такі вуглики. Усі вимушені переселенці, розповідає Микола, також стали волонтерами. Сам він, каже, допомагав сиротам з дитячих будинків Донеччини з 16-го року. Дітей ми всіх вивезли за кордон. Ну, це переважно Німеччина, Польща, ну, ті країни. За його словами, живуть усі 11 в одній хаті мирно, жінки по черзі куховарять, впорядковують територію. Микола ділиться своєю мрією в час, коли в Україні запанує мир. Хотів створити центр адаптації для дітей-сиріт, які виходять з дитячих будинків, та, щоб вони могли навчатися і тут перебувати вже якби в сім'ї. А поки, каже, збирається знову в дорогу на схід з гуманітарним вантажем. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.